Пані Марино, бачили, що днями на шпальтах видання «Зеркало неділі» з'явився ваш матеріал, який має назву «Безбар'єрність має стати пріоритетом для бізнесу», і мова не лише про пандуси чи розсувні двері. Власне, ви у цьому матеріалі актуалізовуєте ту тему, що нині в Україні понад 3 мільйони людей, які мають офіційно статус людей з інвалідністю, і відповідно, що нам треба адаптовувати до цих умов, зокрема бізнесу, і от про те, яким чином саме бізнес має реагувати на ось ці виклики в подальшому житті, наразі як він реагує, з вами хочу і поспілкуватися. То яка ситуація зараз із безбар'єрністю з боку бізнесу в Україні, і над чим ще варто працювати? Ще раз доброго дня. Я вам дуже дякую за те, що ви фокусуєте увагу на цій дуже важливій темі, тому що на сьогодні немає чіткої статистики, скільки в нас людей з інвалідністю. І це важливо, тому що цифра 3 мільйони, вона була відома на вересень 2023 року. Ми не знаємо, скільки є, ми знаємо, що вона дуже несинхронізована, але ми розуміємо, що в контексті повномасштабної агресії ця цифра, на жаль, збільшується. І тому бізнес раніше, бізнес вже починав роботу з цією темою, ви, можливо, пам'ятаєте ініціативу першої леді про безбар'єрність, куди доєднувались компанії, але сьогодні це має стати дійсно пріоритетом для бізнесу, тому що це про виживання бізнесу. В контексті кадрового голоду сьогодні бізнес має звернути увагу на тему безбар'єрності. І ми розуміємо, що це, як я і говорила, це не тільки пандуси, тому що це про стратегію, про політики, які мають бути у бізнесах. Що ми бачимо? Ми бачимо, що сьогодні бізнеси ще поступово до цього йдуть. Є драйвери, наприклад, нещодавно Національний банк України виступив драйвером і започаткував таку декларацію з фінансової інклюзивності і роботи з ветеранами. І на сьогодні великі банки підписались, це було на початку 28 підписників, зараз більше вже. Тобто цей процес йде, але все рівно ми бачимо, що є питання, наприклад, як довести топу, як цю тему зробити важливою. І міжнародні організації, такі як ПРООН, вони сьогодні роблять дуже багато для цього. На «Бізнес-Дія» вийшов серіал про те, що може зробити бізнес більш інклюзивним. І коли ми говорили з людьми, які знялися в цьому серіалі, це відомі люди, то і, наприклад, представник Конфедерації роботодавців сказав одну дуже важливу річ, що сьогодні потрібно змінювати думки, да, це потрібно змінювати свідомість, тобто як ми сприймаємо. І тут важливо розуміти одну таку дуже просту річ, що ми всі з вами на якомусь етапі є маломобільними групами. Наприклад, якщо вагітна жінка, якщо родина з дітьми, велосипедисти і так далі. І тому ми хочемо, щоб бізнес сьогодні інтегрував це. Як це зробити? Є серіали на порталі «Бізнес-Дія». Також там є тести, де бізнес може пройти і зрозуміти, де вони в цій історії, не порушують вони права людей. І я сподіваюся, що це стане таким дуже важливим інструментом для компаній, щоб вони почали міняти своє мислення в контексті цього. І коли ми міняємо мислення, ми змінюємо стратегії та політик. Пані Марино, а загалом як ви можете прокоментувати і оцінити розвиток у процесі безбар'єрності українського бізнесу саме від початку повномасштабного вторгнення? Скажімо так, що після повномасштабного вторгнення це було, скажімо так,
заповільнилась, да, тому що бізнес інвестував в інші проекти. А, ну, перш за все, це була безпека. Да? Тобто я не хочу говорити, що вони інвестували в бізнес. Ні, вони інвестували в соціальні речі, вони інвестували в безпеку своїх співробітників. І тут я хочу сказати, що коли ми запитували людей, знову ж таки, спільна з ПРООН була зроблена фокус-групи в різних містах України після повномасштабного вторгнення, чи порушував бізнес права людей, то всі фактично всі наші респонденти, вони говорили, що бізнес вів себе дуже адекватно, не порушував і намагався допомогти. Тому на початку це була безпека. Вона залишається і зараз. Але зараз бізнес може робити такі стратегічні речі. І я бачу, що через оці драйвери, які приходять, через потребу самого бізнесу, тому що немає людей, потрібно розуміти, що робити. Більше людей стає набувають інвалідність, то бізнес має розуміти, що їм потрібно працювати з клієнтами, їм потрібно працювати з залученням нових співробітників. І те, що ми зараз бачимо, таких компаній стає більше. Це ще не мейнстрім, це ще не те, що всі компанії про це говорять. Є, але більше компаній вже починають про це замислюватись. І це також дуже важливо. Наприклад, ту практику, яку я вам називала, це ініціативу НБУ. Це класно, 28 великих банків підписали, і до них вже долучились менше. Нещодавно Visa, Ощадбанк провели велику конференцію, яка також називалась «Безбар'єрність». Тобто бізнес починає звертати увагу на цю дуже важливу тему, на те, що вони починають розуміти, що це стратегія виживання бізнесу, але я би хотіла, і не тільки я, всі партнери, з якими ми працюємо, хотіли би, щоб бізнес більш активно включався. А, звичайно, є певні виклики, якщо бізнес орендує приміщення, то іноді це дуже важко зробити пандуси і так далі, але бізнес про це зараз має замислитись і вже починати ці кроки. Плюс є ж ще інша сторона, це робота з людьми з інвалідністю, як з постачальниками. І це також може бути закріплено в політиках закупівель, тому що, наприклад, для нас це дуже важливо. Як Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності, ми після повномасштабного вторгнення ми розпочали проект, який називається «Курс фрілансу для молоді з інвалідністю». І ми вже провели 4 набори. На сьогодні ми готуємо молодих людей, які перенавчаються, вони набувають навички дизайну, відеомонтажу, і вони сьогодні можуть бути постачальниками цих компаній. І тому мені б дуже хотілося, щоб вони стали постачальниками компаній і мали свої замовлення в майбутньому. Тому що це ну, реально дуже класний проект, оскільки ми виводимо людей в економічну площину, і вони починають заробляти. 25% молоді з інвалідністю, яка закінчує нашу програму, яка була започаткована в рамках проєкту «Мріємо та діємо», вони стають фрілансерами і заробляють. Пані Марино, а чи можна якимось чином зараз також оцінити за регіональними якимись впровадженнями ось безбар'єрності бізнесу, наскільки, наприклад, міста там чи населені пункти Сходу адаптовуються також до цієї проблеми, до проблеми людей, збільшення людей з інвалідністю і, відповідно, її адаптації цих людей в соціальну сферу і, наприклад, як ця ситуація різниця на заході України? Чи є якісь такі дані? На жаль, в мене немає, але є декілька фраз або декілька фактів, які мене просто вразили. Коли ми проводили наш сніданок для обговорення цієї теми, то один з аспектів, який нам назвали, це те, що в Києві тільки одне бомбосховище для людей з інвалідністю.
І це було для, ну, я думаю, що це було дуже велике потрясіння для всіх учасників сніданку. І якщо ми говоримо це про Київ, то я не можу сказати, що відбувається в інших містах. Якщо ваші глядачі можуть нам допомогти і сказати, що відбувається в інших містах, це буде прям дуже корисно. Другий аспект, коли ми говорили про цей сніданок, то до нас прийшло дуже багато запитів з інших міст про те, щоб провести такі сніданки у них. Я знаю, що на сьогодні є, наприклад, запити Львівської міськради про те, щоб проводити тренінги для людей, які працюють в сфері гостинності. І це класно, але це деякі факти, які ну, просто знаємо, да, оскільки спілкуємось. Якщо у ваших глядачів є інші факти, то дуже цікаво буде почитати, але дослідження на сьогодні такого немає. І в контексті, а це важливо, тому що в контексті відбудови ми якраз говорили про те, що принципи універсального дизайну, безбар'єрного дизайну, вони мають бути закладені. Пані Марино, цікаво, чи ось ці принципи, вони формуються разом із тими подіями, які ми переживаємо, і відповідно ми до них адаптуємося, зокрема і бізнес, чи все-таки певні практики можна запозичувати саме з-за кордону із наших країн-партнерів? Абсолютно. Принципи універсального дизайну, вони існували раніше, це не наше ноу-хау, це міжнародні принципи. Якраз про ООН ще раніше агенції ООН робили таке навчання, але на сьогодні є потреба його повторити, і дуже багато експертів прям говорять про те, що давайте повторимо, тому що сьогодні для України це стало ще надважливо. І таким чином ми точно можемо запозичувати у наших партнерів і, можливо, додавати свої ноу-хау, свої інновації. Пані Марино, і от ми говорили про курси, які можуть проходити власне люди, які потім оці всі знання можуть власне реалізовувати для того, для розвитку безбар'єрності, інклюзії в Україні. То яким чином до цих курсів можна доєднатися всім охочим? На сьогодні наш курс, він унікальний для України, поки ми такого не знаємо, да, більше. Він для молоді з інвалідністю. Молодь – це до 35 років. Одразу перепрошую, тому що нам можуть говорити, що ви говорите про безбар'єрність, але ви самі не безбар'єрні. Да? Що робити людям, які після 35? Це є умовою донора, тому що вони працюють. Це саме молодь проєкт для роботи з молоддю. Ми зараз думаємо, як його розширити на інші вікові категорії. Але якщо ви підпадаєте під молодь з інвалідністю, або ви знаєте людину, яка підпадає, то можна зайти на Фейсбук-сторінку кар'єрного хабу і написати. У нас наразі завершується четвертий набір. У нас є дуже успішні показники. Один з прикладів, коли дівчинка, яка в нас навчалась, вона може працювати тільки ногами, і ми зробили для неї окреме, да, навчання, де наша експертка з нею працювала. І, тобто, це про те, що ми абсолютно гнучкі, ми бачимо потреби, ми постійно намагаємось в рамках нашого курсу, це вже четверта програма, і ми намагаємось зробити максимум. А в цій четвертій програмі, наприклад, ми запросили ще батьків. Я знаю, що дуже багато батьків реєстрували своїх дітей на наш курс, тому можна це робити, можна написати на сторінку кар'єрного хабу, Career Hub, і написати, що вам це цікаво. І одразу хочу сказати, що цей курс, він отримав премію в Відні. Нас було виділено дві ініціативи з України, а в принципі у світі 77 ініціатив про безбар'єрне працевлаштування. І я чесно, от коли ми говорили про те, що ми можемо поширювати і наші соціальні інновації, то я вважаю, що цей курс для молоді, курс фрілансу для молоді з інвалідністю може бути поширений на інші країни. І ми обговорювали це, наприклад, з Бельгією, що вони можуть взяти наш курс.
Пані Марино, ви кажете, що триває нині четвертий набір цього курсу. А власне, яка його тривалість? Як довго тривають ось ці навчання? Оскільки ми навчаємо креативності, да, креативним індустріям, то він триває 2 місяці. Це навчання з нашими експертами. Я дуже щаслива, що наші експерти, вони продовжують з нами працювати вже третій або навіть четвертий набір. Їм також цікаво, вони також дуже такою активною соціальною позицією. І в нас 2 місяці навчання, в нас є домашні завдання, в нас є свої умови, після чого люди отримують сертифікат, але потім починається ще один етап. І наразі в нас для наших випускників є другий етап, це етап менторства, де компанії виступили менторами і надали свої замовлення. І в рамках менторства сьогодні наші випускники, хто пройде на програму менторства, будуть виконувати реальні замовлення від бізнесу. І за умови задоволення клієнта отримують свою першу зарплату. Це також триватиме місяць. Тобто, фактично, вся програма з 2 етапами – це 3 місяці. Пані Марино, ну і водночас не можемо в контексті цього обговорити і про тих людей, про яких ви згадали, саме людей, які навчають, хто ці експерти, і, ну, загалом, що варто про них знати? Це наші, ну, скажімо так, це наймані експерти, да? Тобто вони в рамках програми «Мріємо та діємо», вони отримують зарплату, але мені здається, що це не просто про зарплату, це про допомогу, це експерти, які навчають монтажу, які навчають копірайтингу, які навчають дизайну, які готові бути дуже гнучкими, які співпрацюють з нашими учасниками. Більше того, деякі з наших експертів продовжують співпрацю з учасниками і після завершення навчальної програми хтось взяв собі, наших учасників, одну з учасниць взяли в асистенти, а хтось допомагає далі. Я знаю, що в нас була експертка по відеомонтажу, і вона працює, знаєте, як наставник, тобто час від часу вона виходить на каву з людиною, яка навчалась на нашій програмі. І мені здається, що це, знаєте, це така ще дуже тепла обстановка, яку вони формують, і для нас це дуже цінно, тому що без них цей проєкт, ну, не йшов так, як хотілося, але ми також навчаємось. І ми їх навчаємо, тому що, наприклад, в нас є жестова мова, да, в нас є свої вимоги, що ми маємо запровадити в цю програму для молоді з інвалідністю. І я тут хотіла би сказати, що вся наша програма, всі наші 4 курси – це постійне навчання нас. Тому що коли ми започатковували програми, ми спілкувалися із асоціаціями, які працюють з людьми з інвалідністю, як нам робити, що нам робити. Але ми провели першу програму, ми оцінили, ми побачили, що є певні виклики, які ми маємо подолати. Одним з 4-х, одним з інновацій, наприклад, нашої 4-ї програми, ми вирішили залучити родини наших молодих людей з інвалідністю, тому що ми зрозуміли, що вони нам дуже класні союзники, і нам потрібно з ними об'єднувати, щоб більше учасників доходили до кінця, тому що, звичайно, є певні виклики, домашні завдання – це також не дуже легка праця, і згадайте себе вже в дорослому віці, чи всі домашні завдання на тих курсах, де ви навчаєтеся, виконуєте. І тому ми розуміємо, що родина, як наш союзник, вони посилять таке виконання домашнього завдання і доходження до кінця. І це ми побачили. Ми побачили саме в 4-й програмі. В нас дуже класні результати, дуже багато, 85% з 3 треків, з 3 напрямів дійшли до кінця програми. І я вважаю, це дуже класний результат. І хочу, користуючись нагодою, привітати нашу команду і нашу проджект-менеджерку Олександру з цим важливим результатом. Тому що для нас доходження людей на нашому курсі до завершення програми – це дуже класний результат.
До речі, пані Тому що Марино, це ж а як багато людей не доходять до кінця і не завершують цю програму? Чи є такі випадки? Да, ну я вам сказала, 85% доходять, 15% не доходять через свої причини. Ну, це можуть бути і форс-мажори, але в принципі на цьому курсі, на цій четвертій програмі, 85% це дуже класний результат для онлайн-курсу. У нас онлайн-курс. І, до речі, ми виявили, що це дуже корисне, це дуже підходить для молоді з інвалідністю, тому що іноді стісняються. Іноді не хочуть включати камери, і для нас це також окей. Пані Марино, ну і на завершення пропоную все-таки закінчити тим, з чого розпочинали, то ще раз, на вашу думку, чому все-таки безбар'єрність та інклюзія мають стати пріоритетними напрямками, пріоритетом загалом для бізнесу в Україні? Ми можемо говорити про соціальну місію бізнесу, про соціальну цінність. Ми можемо говорити про умови, в яких ми сьогодні живемо, і ми можемо говорити про економічні показники. Економічні показники про те, що в умовах кадрового голоду нам потрібно працювати з багатьма людьми, нам потрібно прибирати всі наші бар'єри. Наші клієнти – це також можуть бути люди з інвалідністю. І тому ми маємо сьогодні створювати максимум умов. Більше того, я хочу ще раз підкреслити, що ми, кожна людина на своєму етапі розвитку може стати може бути маломобільною групою, і тому це також наші клієнти. Тому я дуже хотіла би, щоб бізнес, який нас дивиться, подумав про те, що вони можуть сьогодні запровадити в бізнесі для того, щоб стати безбар'єрним, щоб охопити цю велику категорію людей, яких іноді називають люди з інвалідністю. Чому? Тому що це фактично, нещодавно буквально дізналась, це третя група за платіжною спроможністю. І на нещодавному нашому заході один з бізнесів сказав, це ж так просто, ми можемо там щось зробити для нашого бізнесу, і ми просто розширимо і нашу цільову аудиторію. Тому не забувайте, ми розуміємо наші реалії, ми розуміємо, що сьогодні ми живемо в контексті повномасштабної агресії РФ, і тому ми сьогодні маємо зробити із такої соціальної місії бізнесу, я дуже багато говорю про соціальну цінність бізнесу із економічною. І тому, якщо протягом сьогоднішнього дня ви подумаєте, що ваш бізнес може зробити, щоб стати більш безбар'єрним, то і в понеділок це зробить буквально один маленький крок, то це буде вже, такий, знаєте, кумулятивна, дуже велика дія.